на Московщині. Ходять чутки зараз про повну мобілізацію у 2023 році. По-перше, хочу вам нагадати, що згідно із аналітикою групи «Інформнапалм», про це я говорю вже не вперше, середній час життя мобіка, котрий приїжджає до України, складає всього-навсього 4 доби. Це з тих публічних реквіємів, які вдалося аналітикам цієї спільноти проаналізувати, і от вони склали якраз такий портрет життя чмобіка в Україні. 4 доби. І на цьому пакет «Вокзал Росія». Відповідно, якщо справді йдеться, ну, принаймні чутки такі ходять у середовищі російських соцмереж про повну мобілізацію у 2023 році. Відповідно, ну, ви знаєте, просто от ви зараз почуєте, ви знаєте свою судьбу. 4 судьби, 4 сутки, 4 сутки і все. І ви вернетесь домой в мішки. Це звернення до росіян, які раптом нас слухають. Втім, пане Сергію, спробуємо все ж таки порозмислити на тему того, чи можлива повна мобілізація на Московщині у 2023 році. І на цьому, напевно, що, думаю, будемо сьогоднішнє спілкування завершувати. В Росії можливо все. Вони показали, що можуть діяти абсолютно алогічно. І, знаєте, це такий... Це я не знаю, з чим це порівняти, але таке враження, що найкраще підійшла би приказка «після мене хоч потоп». І бачимо, що так дійсно державний механізм він не витримує. І бачимо, що путінська Росія, вона от змушена була виступити із заявою про припинення, власне кажучи, мобілізації. Ну, ми ж розуміємо, що якщо росіянам щось, якщо їм щось вигідно, якщо їм це потрібно, ну, вони не будуть ніколи там озвучувати про якесь припинення. Просто так, через там жест доброї волі, чи тому, що вони щось там виконали. Це означає, що їхня, власне кажучи, військова інфраструктура просто не справляється із наявною мобілізацією, та, яка є. Можливо, у 23-му році щось там покращиться, але я в цьому дуже і дуже сумніваюсь. А поки що вони, згідно цих їхніх самих же заяв, вони розуміють, що сама мобілізація прискорює відцентрові процеси всередині цієї держави. Тобто, простіше кажучи, просто руйнуються інститути держави. І ці процеси будуть продовжуватися і в 2023 році. З якою швидкістю? Це вже будуть вирішувати ті всі башти кремлівські, які будуть боротися за владу, і, можливо, деяким з них будуть вигідно якраз процеси розпаду самої Росії.